відміну від Петра Порошенка, підозру якому тільки підготували, Олег Ляшко свою підозру вже реально отримав. Документ, так би мовити, проїзний у СІЗО. Скандальному радикалу виписали в Бориспільській прокуратурі. Ляшку інкримінують погрози і насильство щодо державного діяча. Ви мені вручаєте цю Олег Валерійович, підозрюю обґрунтовано умисному нанесення народному депутату України легких тілесних пошкоджень та пошкодження майна у зв'язку з його державною діяльністю. І ще, будучи народним обранцем, Ляшко розпускав язика. А не потрапивши до парламенту, почав розпускати руки. На цьому відео два тижні тому Ляшко з кулаками кидався на слугу народа Андрія Геруса. Це ж не тьмош, ти коли останній раз спортом займався, ти? Я питаю, ти за які гроші тут знаходишся? Надававши стусанів Герусу, вже за два тижні Ляшко отримав стусана у відповідь. Йому загрожує ув'язнення строком від 4 до 7 років. Я не збираюсь нікуди тікати, нікуди ховатися, я буду боротися. Чи правда він не буде ховатися, покаже час. Якщо ж буде, ми знаємо, де його шукати. Розкішний маєток Ляшка в Козині. За 4-метровим парканом головний радикал країни приховує геть нескромний будинок у понад 500 квадратних метрів. Звісно, це не єдина імовірна схованка Ляшка. Є й інші будинки та квартири. Він взагалі непогано нагрів руки на нерухомості. Днями стало відомо про його оборудку 2008 року. Виявляється, родина Олега Ляшка безкоштовно отримала від держави 12 гектарів землі під Вишгородом у селі Нижня Дубечня. Землю радикал з родичами розпаювали, змінили призначення і продали під забудову. На оборудці з землею Ляшко тоді збагатився щонайменше на 2 мільйони доларів. Тож зрозуміло, чому він тепер виступає проти ринку землі, бо своє ж давно отримав.